окрема програма буде в наших малих залах. Це показ фільмів Микита Кожем'яка, «Культура та війна» з присутніми режисерами або продюсерами, або хтось з представників творчої групи, які представляють цей фільм. І люди, які прийдуть подивитися цей фільм, можуть з ними потім обговорити те, що їм подобалося, і задати якісь питання. Розмови, тому важко. Здебільшого історії, які розповідаються, вони побудовані на розповідях про цінності і сенси. І це дуже важливо. І те, що це фестиваль короткого метра, це теж надзвичайно важливо, тому що, по-перше, їх не так багато. І сам той факт, що він проходить під час широкомасштабної вали, в місті, яке розташоване не так далеко від лінії фронту, це вже свідчення того, наскільки ми, як політична і культурна нація, не боїмося, не склоняємось. Сама цифра – 1800 заявок з 60 країн світу для того, щоб прийняти участь в Запорозькому міжнародному кінофестивалі. Ви де не чули цю історію? І от як Діма тут... Я була на фільмі «Культура вес війна». Як обирала цей фільм, ну, дуже знаменитий, скажімо так, він облетів вже майже весь світ, він має дуже багато нагород, і мені хотілося подивитися, хотілося проникнутися. Діти дуже полюбляють мультики, особливо зараз українські, і якби вважаю, що за вірне дивитися українською мовою, їм дуже подобається мова, слова і озвучка українських акторів. Тому з задоволенням пішли на цей мультфільм. Як вважаєте, потрібні такі фестивалі у нас в місті? Так, щоб люди були не сумні, а веселі. Що ти зі мною робиш?